Одноразова допомога підприємцям від держави, вона реальна. Тільки єдине, що згідно чинного законодавства є певні обмеження стосовно категорії підприємців, які мають право отримати оцю одноразову карантинну допомогу. На цю допомогу можуть претендувати ФОПи, які зареєстровані зареєстрували свою діяльність більше ніж 3 місяці. Це по-перше. По-друге, сплатили ЄСВ за себе більше ніж за повних 3 місяці у цьому 2020 році, тому що у нас були пільгові періоди на початку карантину березень, квітень, травень. І які не мають податкового боргу. Плюс, які підприємці не повинні бути працевлаштовані за основним місцем роботи десь інше, тобто вони не повинні суміщати підприємницьку діяльність і професійну іншу діяльність. Тоді, якщо вони і якщо їхній КВЕД є у переліку зазначених законом, так, вони можуть претендувати на отримання цієї допомоги. Якщо ми можемо подивитися на перелік тих КВЕДів, їх є чимало. Найбільший акцент держава зробила на тих, хто, власне, потерпав від оцього локдауну вихідного дня, в першу чергу. Тобто підприємці, які торгують на ринках не продуктами харчування, підприємці, які займаються ресторанним бізнесом, тобто громадським харчуванням, підприємці, які організовують якісь культурні заходи, концерти. І взагалі підприємцю, щоб зрозуміти, чи може він претендувати на отримання цієї допомоги, в першу чергу потрібно звернути увагу на КВЕД. В нього в підприємстві може бути багато КВЕДів зазначених, так, у його переліку діяльності. Звертаємо увагу виключно на основний КВЕД діяльності. Тільки за ним будуть підприємці можуть визначити, чи попадають вони під норми дію цього закону чи ні. Але виходить, що держава добре продумала, звичайно, кому потрібніша та допомога. Звичайно, звичайно. Ну, бюджет не гумовий, так, і бюджет у нас дуже такий, будемо казати, дефіцитний. Повинні прийняти цей закон і повинні прийняти рішення уряду отаким, яким воно є, і вже діяти відповідно згідно до закону. Чи наймані працівники теж можуть претендувати на таку виплату? Наймані працівники можуть претендувати на таку виплату. Там також є, до речі, обмеження. Вони повинні бути працевлаштовані протягом 3-го кварталу цього підприємця, так як і підприємця є норма, так, що він повинен 3 місяці здійснювати діяльність. Вони повинні бути працевлаштовані протягом 3-го кварталу, за них повинен бути повністю сплачений єдиний соціальний внесок. Вони повинні у цього суб'єкту господарювання працювати не за сумісництвом, їхня середня заробітна плата за 3-й квартал не повинна перевищувати 30 тисяч гривень. Який відсоток взагалі всіх ФОПів, які подадуться, пройдуть? Чи вже робили якісь такі розрахунки? Ви знаєте, тут була проблема. Заяву потрібно подавати було через сервіс «Дія», так, сервіс державних послуг, так? І «Дія» отого першого напливу «Дія» просто не витримала і лягла. Ну, «Дія» себе поважає, напевно. Ось. І труднощі були, власне, із поданням цієї заявки. Це по-перше. По-друге, дуже багато підприємців діють такі по-старинці, і в «Дії» були не зареєстровані. Тобто їм потрібно було спочатку пройти реєстрацію в «Дію». До речі, там дуже чітко. Якщо КВЕД ФОПа, основний КВЕД ФОПа є зазначений переліку, заявка приймається. Головне, щоб «Дія» працювала. Якщо ні? Якщо ні, там написано, вибачте, основний КВЕД, вид вашої діяльності не зазначений у переліку. Але який відсоток цих КВЕДів проходить? Перелік порівняно зі всіма КВЕДами, зі всіма видами економічної діяльності перелік є дуже невеликий, порівняно, але взагалі він є такий лаконічний. Більша частина КВЕДів починається із роздрібної торгівлі, взуття шкіряними виробами, квітами, рослинами, іншими невживаними товарами. Який алгоритм реєстрації для отримання цієї виплати? Якщо підприємець не зареєстрований у системі «Дія», йому потрібно спочатку пройти дуже коротку і лаконічну реєстрацію. А вже тоді, коли вони зареєструються, там є перелік послуг для ФОП, і серед перелік послуг для ФОП є подати заяву на отримання допомоги. І хочу відмітити, що потрібно їм ще мати свій IBAN-рахунок, тобто поточний рахунок у банку. Ніхто готівкою виплачувати не буде, це тільки безготівкова форма. І, власне, у цій заявці їм потрібно буде вказати їхній поточний рахунок, номер їхнього поточного рахунку. Ну, зробити це самому реально, без допомоги? Абсолютно реально.
реально. Якщо для них це представляє якусь складність, завжди є бухгалтера, завжди є консультанти, які їм в цьому допоможуть. Заявки подаються тільки в електронному вигляді, в паперовому вигляді заявки не можна віднести ні в будь-яку державну інстанцію. Більше того, я скажу, що в нас тепер, ну це така більша інформація для підприємців, звіти всі будуть, мають подаватися тепер в електронному вигляді. І це навіть не стосується, не скільки стосується карантину, так, скільки стосується того, що Волинська ДПС, так, головне управління, вона перша в Україні, одне з перших в Україні мало перейти повністю на електронний документообіг. Тому навіть карантин, не карантин, наші ФОПи всі повинні собі згенерувати електронний цифровий підпис, ключ, і вже працювати з ним, як і в електронному кабінеті, так і в сервісі дій, якщо їм потрібно, наприклад, якусь послугу отримати від держави. То ви радите пробувати? Я раджу пробувати, так, я раджу пробувати, але я раджу не просто пробувати в дію і заходити, і нервуватися, тому що там вона може трошечки пригальмовуватися, може інтернет в когось буде поганий. Я би радила спочатку подивитися перелік ведів. Вони знають, скільки вони сплатили єдиного соціального внеску, вони знають, за кого числа, вони з якого місяця чи з якого періоду вони є підприємцями. Їм потрібно просто уточнити КВЕД. Все. Mm-hmm. Ті, що подали з 14 по 21, отримують допомогу до 31 грудня. Ті, що подадуть заявку до 31 грудня, отримують допомогу вже у січні 2021 року. Не забудьте підписатися на наш канал, не пропустіть головного. Конкурент. Новини Луцька та Волині. Підпишись, поділись, прокоментуй.